Де ви більше користі для України принесли? Я прийшов до Леоніда Кучми і сказав, що я з Павлом Лазаренко в одному уряді працювати не буду. Чим відрізняються депутати 20-го століття від депутатів 21-го? Український Пімонт. Джерело демократії. Чому так Кучма вчинив тоді з вами? Не вистачало прагматизму, не вистачало розуміння складнощі процесів. Вже за 2 роки ви перейшли до Януковича в команду. Я не люблю втікати з тонущих кораблів. Народний депутат, віце-прем'єр-міністр, прем'єр-міністр, секретар РНБО. На якій посаді вам було комфортніше? Так, відеоряд дуже серйозний. 5 урядів, 5 парламентів. До речі, я був губернатором Миколаївської області в свій час. Так. Рада безпеки і багато іншого. В принципі, на всіх посадах головне не комфортність, а мета, принципи. Добре, де ви більше користі для України принесли? Тут важко мені особисто сказати, я кажу, зі сторони воно більш об'єктивно виглядає. Але я думаю, все-таки більше користі це був період, коли я працював у виконавчій владі, в урядах, в тому числі прем'єр-міністром. І, скажімо прямо, я пишаючи своєю командою, яка була в моєму уряді, хоча проблем вистачало безумовно, ідеалів, скажімо так, в житті небагато, але ми змогли на той момент, це був початок 2000-х років, вийти на дуже хороший рівень показників. Ну, без деталізації на кожний відсоток зростання валового внутрішнього продукту ми давали мінімум 2-3% зростання реальних доходів громадян. Це має дуже важливе значення, бо я постійно нагадую, в тому числі нинішньому формату влади, і уряду, в першу чергу, що людей не цікавлять переможні реляції влади чи уряду з приводу відсотків зростання економіки. Люди дають оцінку ефективності влади, державі, не по тому, які відсотки декларуються, а як змінюється їх життя, їх рівень життя, платоспроможність, впевненість в завтрашньому дню, можливість виховувати дітей і так далі. Тому це якраз був мій головний принцип, і він залишається. І нам вдалося туди, в тому числі, крім от таких позитивних результатів, при низькій інфляції збільшувати реальні доходи громадян, зробити дуже серйозний крок, щоб призупинити дуже-дуже неприємну і опасну деіндустріалізацію нашої держави. І це має велике значення, особливо зараз. Наскільки доходи українців тоді збільшились? Ну, вони десь, якщо брати 2001-2002, десь за 2 роки в совокупності це було десь під 27-28%. Десь так. А вам особисто ці посади, вони що дали? Які привілеї? Дачі державні, не знаю, може менше платити за комунальні послуги. Що у вас залишилося? Пенсія якась велика. Скільки ви отримуєте пенсію? Пенсія у мене десь порядка, по-моєму, 11 тисяч там, з десятими гривень, як державного службовця. Вона призначена відповідно до діючого законодавства. Це перші якихось привілеї немає. Комунальні послуги також, як всі наші громадяни. Але це, в принципі, ви знаєте, не головне. А пенсію ви як прем'єр отримуєте? Да, як прем'єр-міністр. Що так, мало? Ну, у нас є обмеження зараз в законодавстві, вони дуже правильні. Я підтримую це, бо у нас є велика проблема. На жаль, знову ж наші приклади. Ну, коли я чую, що ті ж керівники НАК «Нафтогаз України» чи деяких інших там різних наглядових рад державних корпорацій отримують мільйонні заробітні плати в гривнях. В державі, яка воює, де 60% людей жиє нижче між бідності, то це цинізм і такі речі неприпустимі. І навіть в самих, як кажуть, капіталістично розвинутих країнах, ті ж Сполучені Штати, розрив між низькими і великими доходами десь максимум 5-7 коефіцієнт. У нас він досягає в десятки і сотні разів. Тому тут дуже важливо зберігати цей баланс. І може, таким чином хочуть побороти корупцію на найвищих щаблях? Ну, я не думаю, що таким чином можна побороти корупцію. Протидія корупції – це
першу чергу залежить від політичної волі. Угу. Як кажуть в народі, риба починає марнуватися з голови. І поки в голові не буде наведений порядок, а мова йде про корупцію в вищих ешелонах влади, марно мріяти, що ця корупція буде переможена, як кажуть, на теренах всієї держави. Ви були депутатом першої каденції, так, в Незалежній Україні? Так. Якщо порівняти, чи відрізняються депутати 20-го сторіччя від депутатів 21-го сторіччя? То був дуже цікавий, я б сказав, з елементами романтики і ідеалізму період. Я був висунутий кандидатом в народні депутати колективом суднобудівного заводу «Океан». Угу. Це завод, на якому я працював керівником виробництва. До речі, самим молодим в суднобудівній галузі Радянського Союзу. Ми будували велетні суда і кораблі. І перший склад мені запам'ятався тим, що він мав дуже високий рівень фахівної підготовки з точки зору досвіду, знань людей, які працювали на той час в першому складі Верховної Ради. З іншої сторони, було Але ж ви прийшли з заводу? Не тільки. Там було багато фахівців з виробництва, з науки, з конкретних галузей діяльності. І це був дуже високий професійний рівень. І, до речі, це зараз визнають всі експерти і незалежні аналітики. По-друге, там у нас був дуже високий рівень такого романтичного ідеалізму. Така була мрія, чи, можливо, це було таке враження, що от відірвалися від Великої імперії після розпаду Радянського Союзу. А Україна тоді була по потужності економіки, промисловості і інших показників десь п'ятою-шостою економікою в Європі. Десь зразу після Німеччини, Франції, Великобританії. Тобто величезний виробничний, науко-технологічний, кадровий, природний потенціал. І нам казалося, що от буквально декілька кроків, і ми будемо ще на більш високому рівні. Не вистачало прагматизму, не вистачало розуміння складності процесів. А з іншої сторони, це було об'єктивно, ми по суті, формували з нуля інфраструктуру незалежної держави, починаючи з кордонів, законодавства, та з таких речей, як державна символіка, угу, і багато іншого. Ну, це цікаво. Да, це було дуже цікаво, дуже відповідально, і там не було тої примітивної торгівлі за голоси там і все таке інше, яке зараз відбувається, на жаль, в нинішньому вищому законодавству, законодавчому органу нашої влади. Я пам'ятаю навіть один епізод, тоді був період дуже великих дефіцитів різноманітних. І в якийсь магазин при Верховній Раді України привезли шкарпетки, там, сорочки, що було дефіцитом на той час. І ми серйозно обговорювали, маємо ми право піти в цей магазин, щоб придбати цю сорочку, коли наші виборці не можуть це зробити, бо це є дефіцитом і воно відсутнє, скажімо так, в стандартних магазинах. 90-ті роки нічого не було, суцільні зубожіння. Я думаю про масштаби, і мені трошки стає смутно, бо, на жаль… Так, що, ви придбали ці шкарпетки? Ні, я туди не придбав. І мої друзі не ходили, навіть сам факт, що така дискусія була, це вже достатньо позитивно, бо все-таки відчуття нерозривного зв'язку з людьми, з виборцями, відчуття відповідальності перед людьми було набагато вище, чим, на жаль, зараз. А що трапилося, коли почалися оці метаморфози з народними обранцями? Тут було багато складних процесів, але з точки зору мого власного спостереження, тоді ж, коли ми працювали, ще не було фракцій. Всі обиралися по мажоритарним округам, а депутати сиділи в пленарній залі Верховної Ради по алфавіту, по назвам областей. Ну, як приклад, сиділа делегація від Миколаївської області, я був в складі Миколаївської делегації, як туди казали, червоний пояс України, а рядом з нами по алфавіту сиділа Львівська делегація, як туди казали, український Пімонт, джерело демократії. Чорновол, Драч, Лук'яненко і багато інших. І у нас були дуже хороші стосунки.
Незважаючи на те, що іноді були протилежні там серед делегацій ідеологічні, там політичні погляди. Але атмосфера була така, що всі більш-менш слухали один одного, поважали думку. І вона була дуже така хороша для конструктивної взаємодії. І навіть от, як приклад, коли голосувалися принципово важливі для України питання і декларація як незалежності, то конституційною більшістю голосів. Хоча вже тоді вже були дві групи. Група 239, яка представляла Компартію України, і Народна Рада, яка вже представляла, скажімо так, депутатів, які були налаштовані на більш серйозних, високих, демократичних принципах. Я був якраз на той час в Народній Раді, і в мене були деякі незручності з нашою миколаївською делегацією, бо більшість не сприймала, скажімо так, на той час ту ж Народну Раду. І потім, коли ситуація змінювалася, я пам'ятаю етап, коли почалися ці перші торги. Скажімо так. Торги це за що? Торги, за голоси? За призначення, за кадрові рішення. І, як зараз пам'ятаю, це так уже явно було, масштабно. В момент, коли в парламент була внесена кандидатура на прем'єр-міністра Павла Лазаренко. Угу. Я пам'ятаю на той час, він десь за декілька діб до голосування пропустив через свій кабінет більше половини парламенту. А ви заходили? Ні, я не був в цьому кабінеті і не збирався йти, бо, якщо продовжити далі, після призначення Павла Лазаренка прем'єр-міністром, а я був на той час віце-прем'єр-міністром в уряді з питань промисловості, я прийшов до президента Леоніда Кучми і сказав, що я з Павлом Лазаренком в одному уряді працювати не буду. Скажімо так, відмовився від посади і пішов туди з уряду. А які тоді суми ходили? Вам розповідали ті, хто заходив до Лазаренка? Там навіть не суми були. Там були більше чергу розмови про життєві преференції. Там кадрові, там умови для бізнесу і так далі, і так далі. Але от туди розпочалася оця дуже брудна політична торгівля, яка сьогодні дуже, дуже несе величезну шкоду для нашої держави. Анатолію Кириловичу, за що вас так цінували майже всі президенти? Ну, важко сказати. Ви знаєте, я тут правий, я працював, в деякій степені працюю з усіма президентами України, як кажуть, на першій лінії. Так, як це так вам вдається? Я вам на початок нашої розмови сказав, що один із моїх принципів, що коли ти на державній службі, ти не маєш права працювати на державній службі по принципу особистої відданості. Бо сам статус державного службовства означає, що ти йдеш працювати в першу чергу в інтересах держави, під свою персональну відповідальність. І всі президенти це знали, що питання особистої відданості для мене не існує. І я з ними працюю там до того моменту, поки я бачу, що ця співпраця відповідає таким позиціям. Це не просто. Це створює деякі некомфортні, скажімо так, умови відносин, бо в нас, на жаль, в Україні цей принцип особистої відданості панує до сьогоднішнього дня. І він приводить до дуже серйозної, на мій погляд, опасної для нас тенденції. Я називаю це деградація інститутів влади, коли кадрова політика основана на принципах особистої відданості, там, партійних квот, мітушні навколо ресурсів, корупційної мітушні. І якість, ефективність системи державного управління різко падає. І це сьогодні одна із серйозних проблем для України. Як вам так вдалося лавірувати? Як? В принципі, до того моменту, коли я вже бачив, що... Ну, у мене були на останніх етапах моєї співпраці там дуже непрості відносини з тим же Леонідом Кучмою, як президентом. З Віктором Ющенко також були дуже серйозні проблеми на останніх етапах. Це деталі, це було міжособисто і так далі. Тому це не просто, але
по-іншому я працювати не буду. І по принципу особистої відданості я ніколи не працював і працювати не буду. Подобається комусь чи не подобається, але я впевнений, що принцип особистої відданості і державна служба, система державного управління – це взаємовиключені речі. І та держава, яка собі дозволяє формувати кадрову політику, систему державного управління на основі особистої відданості, вона завжди втрачає і попадає в дуже серйозні кризові стани, що ми зараз спостерігаємо, на жаль, і в Україні. Анатолію Кириловичу, ви весь час підкреслюєте, що, ну, начебто у вас немає амбіцій, для вас не важливі портфелі. Ну, от, приміром, у 2001 році, коли ви спитали, ким ви себе бачите за 10 років, ви відповіли, що посадове крісло не є для вас метою. Утім, у 2004 році ви висуваєте свою кандидатуру на посаду президента. От поясніть. Ну, там даже було в першу чергу в основі цього рішення не мрія стати президентом. Просто я бачив, в якому опасному варіанту розвиваються події. Для того, щоб якимось чином ці процеси врівноважити, довести до людей і свою позицію, і свою думку, а ми йшли не просто так. Наша команда пропонувала на той час дуже серйозну програмну роботу, вона так і називалася «Український прорив», над якою працювали величезна кількість експертів, і де ми чітко показували, наскільки великі можливості в Україні є, і науково-технічні, і кадрові, і природні. Це перший український прорив розробили. Потім деякі політики взяли на озброєння це, я це тільки вітаю, головне, щоб це виконувалося. І ми таким чином доводили до наших співвітчизників оці позиції, щоб люди все-таки починали оцінювати кандидатів на того ж президента не тільки по кількості часу, коли вони там мітішать на екранах телебачення, чи їх декларації, обіцянки, щоб все-таки люди в першу чергу дивилися на програми конкретні, методи досягнення цілей, команди, які їх готові виконувати ці програми, щоб не зробити чергової помилки. Але людина неамбітна, вона не буде претендувати на такий високий посад? Я реально оцінював свої шанси, тим більше в мене туди були дуже складні відносини із президентом Кучмою на той час, і з деякого оточенням. А через що? Ну, я не сприймав деякі ті рішення, які були туди, і починаючи ще з періоду, коли мій уряд, скажімо так, під приводом так званої конституційної реформи був відправлений в відставку. І я став... на ваше місце Януковича призначили. Так, і на моє місце призначили Януковича. Я тоді ще казав і Кучмі, і не тільки, що мова навіть не мені особисто. Бо, як, ну, скажімо, підтвердження, що я не тримався за це крісло, було те, що коли були вибори в парламент, і я був також обраний народним депутатом, то я без всякої торгівлі з Кучмою, був на той час прем'єр-міністром, сказав, що я залишаюся працювати в уряді з тим, щоб не дестабілізувати роботу уряду, бо коли прем'єр-міністр йде в парламент, то уряд за ним йде весь відставку. І я без всяких там гарантій з сторони Кучми сказав, що я залишаюся працювати в уряді, розуміючи всі ризики і так далі. І от ці питання з точки зору урядових рокіровок і так далі, на жаль, часто відбувалися не як етап, крок до подальшого удосконалення системи влади. Але ж вас це образило, скажіть, ну, суто по-людськи. Було навіть не особисте, бо ми мали дуже багато напрацювань. Ну, і особисто також, ну, якщо програми, так, і ми бачили можливості, ми бачили динаміку, ми бачили вже шанс перейти до модернізації нашої економіки, промисловості, бо тоді був дуже сприятливий момент і зовнішньої кон'юнктури, був великий попит. Скажіть, на наш традиційний експорт. Скажіть, а чому так Кучма вчинив тоді з вами? Ну, це його справа. Я, коли особливо рядом немає людини, про яку ми кажемо, я не хочу давати йому оцінки, але в мене з ним зберіглися більш-менш рівні відносини, і я не хочу це згадувати, бо питання – це не міжособисте, питання – це з ряду тих, коли потім час історії вже підтверджує помилковість чи непомилковість того чи іншого кроку. Так, як зараз розвиваються події, от
наших уже сучасних умовах, уже в умовах 2019 року, то час підтверджує, що це були зроблені помилкові кроки. І мова не в моїй особистості, а іменно кроки, які, на жаль, не створили черговий етап більш високого розвитку, більш ефективної системи інститутів влади і багато іншого. І за всі ці прорахунки зараз, на жаль, розраховується в першу чергу український народ. Анатолію Кириловичу, під час виборчих перегонів тоді ви казали про Януковича, ви, наверное, перший, хто так сказав, не з помаранчевої, тоді ще команди, що це людина з кримінальним майбутнім, і він не може бути президентом, так? У другому турі ви підтримали Ющенка, були активним учасником помаранчевого майдану, потім мали посади віце-прем'єра і секретаря РНБО, а вже за два роки першого ви перейшли... віце-прем'єра даже. Так. А вже за два роки ви перейшли до Януковича в команду. Ну, от чому? Бачите, я не зря вам сказав, що в нас, ну, оцей принцип... Коли дають оцінку там кандидатурі на якусь посаду там, чи якесь рішення, і постійно шукають відповідь, чий він холоп, які він інтереси обслуговує. І він лунає навіть у вашому запитанні. Я хочу просто нагадати той період. Це був 2007 рік. В всьому світі вже розгорталася фінансова криза, дуже серйозна криза. Я неодноразово про це казав і президенту Ющенко, і на той час прем'єр-міністром був, пам'ятаєте, Янукович, якого подав в парламент Ющенко, будучи президентом, як кандидатуру на прем'єр-міністра, що необхідно діяти з тим, щоб готуватися і максимально мінімізувати вплив фінансової кризи на нашу економіку, на розвиток України. І, на жаль, такої позиції не було на той час чіткого розуміння загроз для України. Ні в парламенті, ні у президента Ющенка. І я туди провів дуже серйозні розмови, в тому числі і з Януковичем, з урядовцями, і з іншими, і сказав, що необхідно діяти. І попередив Ющенко, що я для того, щоб спрямувати свої зусилля і протидіяти фінансовій кризі, приймаю рішення відмовитися від посади голови комітету Верховної Ради на той час з питань національної безпеки. Я тоді очолював комітет з питань національної безпеки і перехожу в уряд, де буду очолювати економічний блок, створювати спеціальну структуру з тим, щоб і протидіяти фінансовій кризі, і максимально в всіх умовах все-таки продовжити реформи. На жаль, стереотипи мислення такі, що це було сприйнято в першу чергу Ющенко, якась загроза для нього. Але я все-таки прийняв це рішення і очолив економічний блок в уряді, почав працювати там, готувати всі ці дії. Ющенко туди, пам'ятаєте, пішов на розпуск парламенту з грубим порушенням Конституції. Ви знаєте, що відбулося? Про це необхідно казати і зараз, щоб не повторювати це. А це ж ваш перехід до Януковича також спричинив цю парламентську кризу? Так, я думаю, що він також був крапленою оцей паніки, якихось неадекватних рішень, які привели його до такої ситуації, коли весь світ, особливо от зараз, ми можемо вже, маючи конкретні дані, Німеччина, Франція, Польща, да й інші держави чітко працювали на основі сконсолідованих дій законодавчої, виконавчої влади, національних банків, щоб протидіяти фінансовій кризі. В Україні на той час, коли вже прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, президентом України Ющенко, замість того, щоб об'єднати зусилля і протидіяти фінансовій кризі, ви пам'ятаєте, це була просто абсолютно неприпустима ситуація, коли Ющенко там називав Тимошенко бомжихою, бо вона в декларації не показала будинок власника, кому вона проживає. А Тимошенко, в свою чергу, будучи прем'єр-міністром, ну, називала Ющенко дахом, дахом для корупції. До мене приходили посли інших держав і запитували, що у вас тут відбувається, коли в відкритому ефірі президент і прем'єр-міністр України дозволяють собі таке відношення. Так от, замість того, щоб об'єднати зусилля, оце брудне протистояння, і за 2007-2008 рік
Україна втратила порядка 17% валового внутрішнього продукту і 23% примислового виробництва. І до сьогоднішнього дня наша економіка не вийшла на показники 2007 року. От ціна вже для людей, для держави, оцього протистояння і нерозуміння того, що ти в державі повинен працювати, будучи державним службовцем, не на інтереси там Януковичів, Ющенків там, чи когось іншого, ти повинен йти працювати в інтересах держави. І, на жаль, от ця ситуація ще зараз по багатьом напрямкам залишається, і це створює для нашої держави величезні ризики. От зміст, логіка тих рішень, які я приймав туди, і для мене не було великої різниці там по прізвищам керівників, там президентів, чи що. Я йшов працювати так, як я бачу, як фахівець, своїм досвідом, щоб протидіяти тим ризикам, які насувалися на нашу державу. І, на жаль, час підтвердив, що я був правий по втрати без прецедентів. Такого падіння економіки, я тоді казав деяким, яке було вже в 2008 році, не було навіть в червні 1941 року, коли розпочалася війна. От ціна питання відсутності сконсолідованих дій відповідальних виконавців і гілок влади. І це для України дуже гіркий урок, який не можна повторювати. Ви ж себе, якщо я не помиляюся, завжди називали євроінтегратором, так? Так, так. І хочу вас у зв'язку з цим запитати, як вам працювалося із Януковичем, особливо під час Революції Гідності, коли він розвернув курс країни в протилежний бік? Не хочу зараз деталізувати, але період каденції Януковича президентом України, я жодного разу не був у його кабінеті, скажімо так. Бо я бачив, наскільки він швидко попав у цю теплу ванну. І захотів ви особисто стати... не спілкувалися? Ну, так, ситуативно на деяких заходах. І плюс, скажімо так, мета стати першим олігархом в Україні і багато іншого. Тому не буду давати характеристик, час підтвердив, наскільки це має руйнівні наслідки для нашої держави. Ви коли це зрозуміли? Десь вже на другий рік його президентства, мені стало зрозуміло. Чому? Це 2012 рік. Да, там був такий епізод. Мене дуже турбувало тоді і зараз стан нашого оборонно-промислового комплексу. Це дуже серйозна галузь, це невід'ємна складова нашої національної безпеки, обороноздатності. І я тоді ще пам'ятаю, коли Янукович був більш-менш вміняємий, і сказав йому, що необхідно діяти. Ти як головнокомандуючий повинен діяти. А я на той час був головою комітету з питань національної безпеки в парламенті. Він погодився, ми підготували указ, створили спеціальну комісію по підготовці стратегії, програм розвитку оборонно-промислового комплексу нашої держави. Я дав згоду, очолював цю спеціальну комісію. І ми протягом десь 2 місяців підготовили дуже системну стратегію з підпрограмами, починаючи з системи управління оборонно-промисловим комплексом і завершуючи необхідним реформуванням, включаючи створення інтегрованих структур по напрямкам бронетехніка, зв'язок, авіабудування, високоточна зброя тощо. І домовилися, що цей пакет буде прийнятий на засіданні Ради національної безпеки і потім затверджений як уже серйозна стратегія України по розвитку оборонно-промислового комплексу. І от тоді цей тест Янукович не прийшов. Замість того, щоб затвердити пакет стратегії розвитку оборонно-промислового комплексу, вони висмикнули від ліквідні підприємства в цілому і створили квазідержавну структуру, яка називається «Концерн Укроборонпром». Він діє і на сьогоднішній день, діє в лапках, скажімо, прямо. А все інше відгорнули в сторону. І почали гратися з контрактами, з закордонними, з реалізацією військового майна, сідати, як кажуть, зараз на потоки ліквідних підприємств оборонно-промислового комплексу. Тобто, по суті, повністю перекреслили ту роботу, яку ми проводили, а в ній приймали участь самі сучасні фахівці на той час в цій сфері в Україні. Я вже тоді зрозумів, що толку не буде, і, по суті, з того моменту ми всі контакти обірвали.
А ваші дії на той момент? Наші дії на той момент в першу чергу були задіяти парламентські важелі впливу, хоча, на жаль, це було дуже важко, там більшість була трошки по-іншому спрямована. І, по-друге, впливати, скажімо так, на те, щоб мінімізувати наслідки такого відношення до оборонно-промислового комплексу. А ви коли пішли з фракції Партії регіонів? Коли втік він за межі. Тобто ви до останнього? Ви ще голосували за ці закони 16 січня, які спровокували? Ні, там це окрема тема. Ви голосували? Ні, я голосував тільки за бюджет той день. Ви розумієте, тут багато, знову ж, пересмикувань. І це, до речі, більшість людей, яка була в той момент в залі, вони думали, що голосують за бюджетні закони. Була домовленість, це був день прийняття бюджету на 2014 рік, який голосувався в дуже такі серйозному запеклому протистоянні. І ми домовилися, що ми тільки бюджет затверджуємо. Потім за рахунок фальсифікації, маніпуляції. Тобто ви не знали, за що ви голосуєте. Вклали в цей пакет бюджетних законів деяких інших. І люди, абсолютно більшість, про це не знали. І коли ми про це дізналися, буквально в той же день, через декілька годин, то я в тому числі і інші, які поділяли позиції, наполягли на тому, щоб цей пакет був скасований. Що було і зроблено, десь, по-моєму, через 7-8 днів після його прийняття. І він був скасований конституційною більшістю голосів у парламенті. Тобто це така була груба фальсифікація. Я жалкую, чому відповідні слідчі органи так і не довели це питання до відповідного рівня відповідальності. Бо ще раз повторюю, більшість людей в залі думали, що вони голосують за бюджетні закони. Змінили там номера і таким чином провели той пакет. Він був скасований через 7-8 днів, але сам сигнал був дуже від'ємний в суспільстві. І це також створили підвалин для тої трагедії, яка потім відбувалася в лютому в нашій державі, особливо в центрі Києва. Скажіть, за це необхідно відповідати. Скажіть, а чи не було у вас бажання раніше вийти з фракції Партії регіонів? Ні, коли почалися оці силові варіанти розвитку подій? Я не люблю, як тікати з тонущих кораблів. Це не мій принцип. Навіть якщо воно не відповідає вашому? Я до останнього працював ізнутрі. І, до речі, ви пам'ятаєте, коли на вечірньому засіданні Верховної Ради була прийнята постанова про демілітаризацію Києва і виведу всіх озброєних формувань. Я і зі мною було ще десь порядка 20 людей з нашої фракції, які, незважаючи на що, прийшли в парламент, і за рахунок і наших голосів була прийнята ця постанова про припинення збройного протистояння і виведу за межі Києва всіх озброєних формувань. І це дало можливість стабілізувати дещо ситуацію. Я вважаю, що необхідно боротися на тому місці, де ти знаходишся, до останнього моменту, щоб максимально вплинути на ситуацію. Зараз, з огляду на всі події, які відбулися, ви б так само вчинили чи пішли б раніше? Абсолютно. Так само. Я не жалкую про своє рішення і впевнений в тому, що зараз в Україні у нас ризики, на жаль, зростають. І ви знаєте, що мене дуже турбує? У нас було багато різних етапів в історії розвитку нашої незалежної держави, життєдіяльності людей, але ми вже десь переходимо межу. І в будь-якій державі, яка себе поважає і поважає свій народ, є та цінність, яка не зрівняна ні з чим. В світі це називають людський капітал. Це люди. Людське життя. Людське життя. Ну, в першу чергу, люди, які об'єднують всі параметри людського життя. І на цей день, от я не часто ту статистику називаю, а це офіційна статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. І в тому числі Організація Об'єднаних Націй. Україна включена в Всесвітню організацію охорони здоров'я в десятку держав світу з самою високою динамікою скорочення фактичної чисельності населення. І є офіційні дані, які
повинні максимально сконцентрувати увагу на такі проблеми, яка у всьому світі фахівцями називається депопуляція, тобто скорочення фактичної чисельності населення. За 2017 рік, а я ще раз підтверджую, це офіційні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, які підтверджуються і нашими українськими, в 2017 році по факту на середньому 100 смертей в Україні припадало 64 немовлят. У 2018-му, який тільки що минув, на 100 смертей вже тільки 59 немовлят. У 2017-му наша фактична чисельність скоротилася на 192 тисячі мешканців, громадян України, по факту. У 2018-му ця цифра буде мінімум 210 тисяч, мінус. Тобто, от представте собі, за два роки в Україні зникло два обласних центри. І от ця проблема в совокупності з безпрецедентним рівнем трудової міграції, по різним даним, за межами України працює від 7 до 9 мільйонів українців з різним періодом перебування. Це створює для нас величезну проблему з точки зору існування нас, як держави, як суспільства, народу України в майбутньому. Ми ж пам'ятаємо, що в країні війна. Безумовно, війна, але втратити за тільки один рік біля 200 тисяч людей по фактичній чисельності – це безпрецедентна загроза. І от що мене дуже турбує, не тільки мене, бо ми працюємо по цьому напрямку із фахівцями, із медичною спільнотою, із іншими. Ви – це союз підприємців і промисловців? Так, і союз промисловців і підприємців, бо це людський капітал, від кого залежить розвиток. Будуть інвестиції, але без людей вони нічого не зможуть зробити. Добре, якщо ви підете на вибори, що ви можете запропонувати, щоб змінити це? Так, от я хотів би підкреслити цю проблему, тому що про це необхідно казати і на виборах, не як піар якихось, щоб якісь там пару відсотків рейтингу додати, а як величезна проблема, яка повинна цікавити всіх незалежно від політичного кольору. Бо відношення держави, влади сьогоднішнього формату до такої проблеми абсолютно неприпустимими є і безвідповідальними. От як приклад, по стандартам Анатолій ООН… Анатолій Кириловичу, якщо без загальних фраз, є якісь у вас напрацьовані один, два, три кроки? Про це хочу сказати. По стандартам Організації Об'єднаних Націй, кожна держава у світі повинна мінімум раз в 10 років проводити перепис населення. Це та діагностика, яка дає можливість відчути проблематику, визначити пріоритети і вирішувати проблеми. Доповідаю вам, що останній перепис населення було у 2001 році, якраз я її організовував як керівник уряду. У нас, по даним перепису 2001 року, було десь 48,3 мільйона людей в Україні. За весь період після 2001 по сьогоднішній день перепису в Україні не було. А звідки тоді цифри, які ви назвали? А це вже цифри Організації Об'єднаних Націй і Всесвітня організація охорони здоров'я. Кожна цифра відповідає дійсності. Щорічно нам необхідно по законодавству готувати національну доповідь про стан здоров'я населення в Україні. З тим, щоб знову ж бачити, де ми знаходимося, де наші загрози, де необхідно сконцентрувати зусилля, ресурси, щоб долати ці загрози. І от таке відношення в лапках до безпрецедентно серйозної проблеми, яка називається фахівцями вже депопуляцією, це і українські фахівці, і закордонні, є неприпустимим. Я от іноді задаю риторичне питання. Будь ласка, наведіть мені приклад. Там, в посланні президента України до парламенту, там, в пріоритетах уряду, чи там, в порядку денному засіданні Ради національної безпеки України і оборони. Де це питання сформульовано? Немає. Немає уваги. В упор не бачу цю проблему. І такі речі неприпустимі. Я маю надію, що от зараз в ході вже виборів там, президентських, парламентських, я маю велику надію, що на основі більш-менш прозорої конкуренції, де повинні конкурувати програми, команди, ми цю тему будемо загострювати, і ми готові надати пропозиції, вони вже сформовані в вигляді сучасної стратегії розвитку галузі охорони здоров'я, над якою працюють десятки фахівців. Головне, щоб це стало одним із пріоритетів держави. Бо нема нічого більш цінного, чим люди в цій державі.
І це... Ви себе на якій посаді бачите у майбутньому, щоб реалізувати цих все посад це? Було вже стільки, що, мабуть, на десятерих би їх вистачило. Я дуже би хотів, я і багато людей, які поділяють мої принципи, ми встигли ще зробити все, що можливо, щоб Україна, підкреслюю, незворотно почала розвиватися по позитивним сценаріям, щоб мала незворотний шанс розвиватися як самодостатня, конкурентоздатна держава, де люди живуть з високим рівнем якості життя і впевнено дивляться в майбутньому. Це не гасло. Це та основа політики держави, яка повинна бути максимально спрямована на досягнення цієї мети. Якщо я це побачу, я буду вважати, що незалежно від своїх посад, я частку свого завдання виконав. Я зрозуміла. Дякую вам дуже. Успіхів. Дякую. Самого доброго. Здоров'я і миру через наші перемоги.